16 січня – День пам'яті кіборгів. В Україні вшановують мужніх захисників Донецького аеропорту. Героїчна оборона тривала 242 дні. 3 роки тому внаслідок підриву терміналу 58 захисників-кіборгів загинули. Усього, захищаючи Донецький аеропорт, своє життя віддали понад 200 військових. Серед них і 18-річний сумчанин Сергій Табала із позивним «Сєвєр». Цей день відзначається за ініціативи самих кіборгів, аби вшанувати пам'ять загиблих побратимів.